Фух. Еййоу, з вами Лаваш, і ми продовжуємо проходити Steelrising. Минулого разу ми закінчили на тому, що ми замісили якогось вершника і нарешті вибралися з катакомб, в які залізли, аби знайти дядька, який нам допоміг би вибрати з тих катакомб. І поміг би дістатися до Бастилії, але щось від нього толку було мало. Він просто сказав, ну там, коротше, двіжуха така, що є якийсь дядько, який такий дуже агресивний, і за нього ти не зможеш пройти. Так що я нічим допомогти не можу, хоч іди розбирайся сам. І от якось так воно і було, ми розібралися самі з цим, і усе. І у нас тепер фіналочка, по ідеї. Тому що була вже, типу, двіжуха. Якщо в тебе лишились якісь незакінчені справи, типу, краще закінчити їх зараз. Так от. Справи то в мене лишились, але нічого я такого робити не буду. Так що ми біжимо просто вперед. І... Все. Ми біжимо вперед. Хлоп. Знову вниз, весь час донизу, офігієш. Наче тільки піднявся трошки і знову вниз. А, щит. А ось і вихід нагору. Як? Дурак! Я ж стрибну! Мені ото туди. Ще разочок. Біжимо. Ну, насправді я лише сподіваюся, що зараз це буде фіналочка. А як воно там буде, то вже буде видно. О! Ні, тут ще прикол, що оцей гак кішка, ну, коротше, просто гак, він з ноги вистрелює, а не з руки, як у всіх. Прикольно, звичайно. Нестандартно, знаєш, не так, як у всіх. Але трошки якось наче нелогічно це все виглядає. Обсейвився. Знову там якийсь бонус. Ах ти біс такий. Вимахуйся, слухай. О. Не поняв. О. Бастилія. Нормально. Нормально.
Угу. А по драб... А чого я не... Ну, драбина, звичайно, пошатана, я зрозумів. Хопа. А що в магазині мені нового пропонують? Ну, на 3 в мене немає нічого такого. Нам туди. Ну, побігли туди. Заблоковано. Ворота всі закриті. Їх ніде не відкрити. Я не знаю, що цього мужичка місить. А який смисл? Я особо великого змісту не бачу. Сейвимося і далі біжимо. А, ну хілок можна купити, до речі, хілки можна купити. Можна купити хілки. Штук, ну, 15. Можна купити... От таких. Штучки 4. Таких. Та і в принципі хорош. І тепер ми робимо спорядження, інвентар. Масльонка нехай буде. Сюди. Сюди. Та й поки отак. Все. Дурак! Ну нічого, масльонки хоч самі по собі хиляються. Так. О. Дурак, на що я це так сігану? Ну то таке. Не, ну так потроху бігаємо. Блін, ну тут графон класний, а так от біжиш, от хочеться все більше і більше і більше його бачити. Дивитися, дивитися. Щось якусь нову локацію, нову. Виглядає класно.
А що ж від мене хочуть? Ага. Все. Ух, це то сігано. Горить усе. Чорак. Сучить ти твою мать. Вау, це вже починається щось цікаве, да? Заблоковано. The Bastide's cannons destroyed the square. What a ghastly massacre. It seems that the artillerymen used Monsieur Leclerc's devastating cannonballs. Та йди ти нахрен. Ого! Йоу! Не будемо з тим типом розміситися. Я думаю, то не особливо мені і важливо. Тому що я зараз втрачу купу часу, 100 пудняк я здохну, бо там 2 вороги. А я один і від 2 відразу ухилятися, ну так собі. Ага. Хоп. О, сейвимося. Сука, серйозно, мені того бомжа треба було замісити. Go through the moat to get into the Bastille. Ладно. Ха, прикол. Ключ від модуля, не сам модуль у мене. Та йо!
Та йди ти нахер. Ха! Нюхай бебру. Пецюк. Ух ти. Фу, зачепився. Сука. Поц. Де, тепер я можу новий модуль поставити якийсь модуль. Я оце візьму, у мене оце якраз на оцих штуках щит є. Буде кльово. Знаєш, що ще, дай я хілочок візьму. Візьму хілочок і оцю гранату одну докуплю. Ах ви. Блін, це тут звичайно вже боти такі. Ніфігові. Ах ти ж. This is the jailer that King has chosen to guard Monsieur de Vaucanson and protect the secret of his automats. This shows how important this particular prisoner Блін, is. оце тут звичайно заміси. Де? Блін, це прикинь, якби тут міситися абсолютно з кожним мобом, який трапляється тобі на шляху, це можна її проходити цю гру до синьки. Ну, і мені здається, так воно швидко набридне. Тут мобів реально дофіга, якщо тобі подобається міситися, то типу, нічого поганого в цьому я не бачу. Але воно той крендель, який зараз проти мене буде завалюватися, це буде, звичайно. Ой, це ж зараз буде такий епік. Що це за тумбочка?
ти мать! Ох ти мать! Ай, ти падло зацепив. Вау. Та ніхрена собі він місить. Та я ж нажав уклончик. От же коза. Але в принципі нічого такого тяжкого в ньому нема. Ну оце зараз хіба ще ми подивимося, що він містить. Вау! Оце було серйозно. Ого! Ого! А! Ого! Це що, блін, таке? О, ну трошки його цей дебаф трошки спав, це вже непогано. Та я ж ухилився. Я хрінею, оце він жорсткий. Оця друга фаза прям якась ніфіга собі. Нормально. Ай ти курва! Поняв, прийняв, свалив. Сука. Сука! Яке ж ти, сука, бидло? Ох, ні, а цей такий вже, цей трохи матьорий.
Ах ти курва. Ох ти перекручка. Ні-ні-ні, ти мене більше не схопиш. Але продамажив капітально. А-а-а! Сука, оцей прийомчик я у нього трохи завтикав, не. Фух, нормально, це ми прийшли. Цю тумбочку ми замісили. Ні, я просрав гранату. Ладно. Ці відголоски це от флешбеки, це вона про них. Стопудняк в цих саркофагах є щось цікаве. О, зараз непогано собі якісь скілути прокачаємо. Мені на 2 скіла має вистачити. Має. Чи вистачить? Але можливо зброю. Є. Витривалість 700. Ну, по здоров'ю мені начебто вистачає прям з головою. Поки що. Дамаг можна попробувати. І в магазинчику купити. Так. Так. І цього мені буде достатньо. Оце параліч класні гранати, оце їх треба купляти. Хоча я сумніваюся, що буде ще якийсь заміс такий прям лютий. Хоча один може бути. Нашли на цього чудачка. Dieu. They did it. They did it. They've turned my sweet daughter into a cold machine. It's all right. Stay calm. Серйозно? Це його дочка? What has Cagliostro told you? Has he sent you to put me out of my misery? No, I'm going to get you out of here. Let me help you. Він це сказав доченька. Burning with fever and I'm already short of breath. Типу, доня, це вона його реальна донька, і її свідомість в машину загнали, чи як? Чи це просто його перше там якесь творіння, чи що? What I have done, the miracles I performed, the wonders I gave to this kingdom, it was nothing but vanity. I closed my eyes to it for so long. Mesmer, Cagliostro,
Souls snatched from their eternal rest like water from a well. I should have set fire to the workshop. I should have melted my creations. It's not too late to stop the massacre. I don't have the strength. You must... Speak, monsieur. Say something, enfant. You must stop them. The king and his loathsome henchman Cagliostro, the master of the machines. He gives them their orders. He must be silenced. Ха, от ми і піддам короля, короче, місий. Take my hand. Monsieur. Monsieur. Father. No, no, my pauvre enfant. I am not your father. No more than you are Athenais. You're but the vessel that contains what is left of her. Ну да, це так, як я і сказав, що це свідомість його доньки. Блін, а як він тут здох такий різко, такий ж там розказував, що... I don't want to die without hope. А, ні. In the name of what is left of her in you. In the name of her love for you. I beg А як от, да. Це засунули свідомість просто в машину і нормально. our enemies have confined her to. I will grant your wish, monsieur. Do you realize what that means? Are you А, це типа ми суїциднімося. Ну, нормально. sacrifice? The ultimate sacrifice. Ma fille. Мафілі. See Ха. her darling face again. Ma petite. You must set her free. Нам дадуть вибір, робити це чи не робити? The light. The light. Monsieur. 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 No! Papa! Have you lost your mind? Bon sang, my daughter, will you never listen? This machine belongs to the king now, vous le savez. There's nothing I can do about it. Did he also order you to torture her? The king wants me to make some improvements. And you obey him just like that? That's enough, Athenais. Let me work. And from now on, I forbid you from coming in here without my permission. Ugh! You're no better than your master, Papa! Нормально свою дочку сюди засадити. Ні, нормально, нормально, так, да, серйозно. В монастир Кордильєру. Ну, давай. Типу до тої братви треба повернутися, да? Можна, можна. I can use Ha! this boat to reach the На sea. човні нам нарешті дадуть поплавати. Ніфіга собі тут таке. Полетіли convent. Прикольно. Ну як дадуть, просто це телепорт. По суті. Аба. Ай. Люксембургський ансамбль. Citoyen, I come bearing sad tidings.
Monsieur de Vaucanson has passed away. I was present for his last breath in his cell at the Bastille. Juste ciel. Requiescat in pace. Was he at least able to tell you something before he passed away? No. Nothing. How unfortunate. We are lost. Must we resign ourselves to this disastrous turn of events? No, General. Every part of me refuses to do so. Eugène de Vaucanson made me make a promise that I swore to keep. Now I have no other choice than to risk everything. What are you thinking, Aegis? I'm thinking of making my way to Versailles. Eh bien, you should know that I also plan to go there. You don't even think about it. Ma foi. What have we got to lose? Our lives? At this point, you must admit that they're not worth much. I agree with the Marquis's resolution. We must take into account everything that Aegis has done to foil the King's plans. The time has come for us to put ourselves at her service. Not so fast, mon ami. Let's not rush into anything. You'd have to be mad to want to be part of the battle to come. Those who agree to take part in this strike will need to keep a low profile until Aegis has cleared the way. As for you, madame, I do not know what new arrangements have been made since my last visit to the Queen, but I found the area around the North Wing to be particularly empty. Here is where you should launch the attack. If fortune is in my favor, I shall be waiting for you at the Petit Trianon with something to help you make your way through the gardens. As for us, once the automats have been defeated, we will enter the palace to seize the king and the count. Is that your plan, Monsieur le Marquis? It is, monsieur. We are about to take the small step that separates audacity from madness. Are you ready to take it, Madame? Citoyen, I cannot escape my obligations. It is in my very nature to honor them. I kept the promise I made to the Queen to find Monsieur de Vaucanson. I am now bound by the oath I swore before my creator. If I go to Versailles, it is in the hope of rescuing Athenais. I think also of all that remains to be done in Paris. And what's more, you demand my help to make you masters of the king. It is a heavy burden that we place on your shoulders. But once again, we must leave it up to you. Take your time, Aegis. A hasty decision could lead to disaster. We will be ready for action when the time comes. Pour la nation! Et pour le royaume! Нічого собі. Ну, побігли. Та я в жопу. Let's go. О, мені зробили сейв. І виходить, я з того сейва зможу... Зможу що? Зможу, якщо що, побочки поприходять заново. Тобто нічого такого критичного не бачу. Here we are, Versailles. I feel the Ніфіга собі, flame яка burning красота. inside me. A Ляпота. force that compels me to make my way into the heart of the palace. Athenais. General de Lafayette told me to go this way to enter the gardens. But how could he have managed to make it out alive? Ніфіга собі тут жеребаси.
Ну, я так розумію, я правильно думаю. Оп. Ага. Ось прохід. А я тут. The petit trianon is at the end of this path. I cannot get to it. I'll have to enter the labyrinth. Блін, тупік. Це зараз по цьому лабіринту тут бігати. Оп. Щит. Ні-ні-ні, до побачення. Блін, це ми зараз знайдемо генерала. Зарішаємо щось з генералом, а потім нам ще короля шукати, офігієш. Ніфіга собі тут така чисто спокойствие. Bon sang, Aegis! Here you are at last. You've come at just the right time. Madame, go and find the children. We must get going. No, no. We can't. I can't. The children? Charlotte and the Dauphin. They are here, upstairs, in the Queen's room. General, you and I both know what is coming. You must take them to safety post-haste. No, I will not leave without Gabrielle. Madame de Polignac, what happened to her? Something strange is going on here. The automats will not come within 100 paces. The king's orders, no doubt. He wants to protect his family from his own automats.
Sadly, Gabrielle got it into her head to explore the area to gauge the size of the enemy forces. The fool. She left so heedlessly that she was captured before our eyes and we couldn't do anything to help her. Where did the automats take her? They went towards the palace. Run and get the children. They must not remain at Versailles any longer. Have no fear, madame. I will take you to a place where all three of you will be safe. I will help Madame de Polignac. Dieu te vienne en aide. You are her only hope. Don't delay, Aegis. Our companions are ready to take the palace as soon as you have destroyed its protectors. I will join you when I have fulfilled my commitment to Her Majesty. Нормально. Наші люди готові захопити замок одразу після того, як ви усіх переб'єте. Це хорошо придумав, чувак. Something has changed. The bond that tied me to the Queen. Ти дурак? Це по якому? Ти щас прикалуєшся? Це мені все заново бігти? Я думаю, ж помню, як туди бігти. Ого! Це ви, конечно, ребята, даєте. Ого! Це прям дуже далеко. О, що ж так не поперло? Блін. Тут би ще не заблукати, добігти куди треба. Діла. Там не можна, тут не можна. Це тут тепер шасту. Подожди. Твою мать. Ни с той стороны не откроешь, прикол. Скільки я пам'ятаю, нам кудись сюди бігти.
Зараз трошки відхиляємося. Не, тут уже конкретно зараз. Все, іди в сраку. Я тут сейвлюсь. І чітко все. Бронзи не вистачає. Можем тут качнуть. Можем качнуть енергію. І отак. А наступним вже тоді. А наступним вже тоді. Хепулю. Так, а ось ми і на місці. До побачення. Победить автоматон в мраморном дворі. Це, конечно, прикольдес. Та всього наче я, на щось більше, то в мене і немає за що купляти. Побігли. Ага. А ми тут хіба не були? Ну, прямо на самому початку гри.
А як? Угу. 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 Побачив як. І знову щось міркувати, куди, як мені бігти, чи як? А, тут можна ось відкрити, і там щось є. Ха, флешбек. Madame, the Estates General brandish the threat of rebellion. There is plotting afoot. They are stirring up the populace. Worse, they are making pacts. A number of representatives of the nobility and the clergy have taken up the cause of the Third Estate. As for my army, there is not a man among them I can trust. That is why I have made new arrangements for you. From now on, the Swiss Guard will no longer be protecting you. Then who will, my love? Take a look for yourself. And be assured you are in sturdier hands. Whatever do you mean? Isn't that Rodia? Monsieur Vaucanson's dancing doll? Appearances can be deceiving, mesdames. The Count has made extraordinary improvements to this automat. Aegis, this is Her Majesty the Queen. You are now to serve her. Make sure no harm comes to her and obey the orders she will give you. Madame, I am at your service. Votre les âmes? He can speak. This makes no sense. This is sorcery. Make no mistake, mesdames, it is science, which we owe to the work of the Count, and which will soon be made known to the entire world. Ясненько. Courtyard is this way. Someone is expecting me. I can feel it. I must prepare for the worst. Ха, понятно, що треба готуватися до найгіршого. А як мені туди? Ага. Сука.
Так, а це куди мені бігти? Мабуть, сюди. Да. Ну все, тепер можна це спокійно відремонтувати, активувати. І погнали. Ну що? Заміс? Ого, це павлін, слухай. Буде мене мать і в хвост і в гриву. І ще й стрілять буде чимось по-любому. Ти подиви, у нього якась пушка є в тулубі. Нічого собі фінти. FPS. Анімація. Ніхрена собі. Ох, ніхрена собі. І це ж тільки половина фінтів цього павліна. Сука. Та йо, оце його прийом, коли ти прям біля нього, це вже нічого ти не зробиш. А, тут гра не зупиняється, прикол. Щось втиканув.
Офігеєш, так, спокійно, ну юп. Туди-сюди. Давай гранаток якихось накупляємо. Ну все. Да, буде важко. Але реально. Головне поменше втикати, це реально завалить того павліна. Павич чи павич. Павич чи павич. Павича. Коротше, да. Так, ну тут має бути відкрито, так що цих двох уйолупів ми пропускаємо. Ти ж пінділь. Попробуємо на початку без паралізуючих гранат. Ти ж пролісок, мать його. Йо. Ай. Блін, а цей другий ударив його. Так. Головне не спішити. Якщо не спішить, тут можна його легенько взяти і промісити. Ах, достав ти гнидний. Та є ж. Ой, попав я в цей лазер, оце хрінно. Оу. Воу, я що ще й втиканув. Що це відбувається? Три гранатки нормально їх прокинув. Ніфіга він там літає. Так, ладно, на хілочки.
Ти йоп його туди. Ух ти. Оп, оп. Ай. Ну, шанси якби є. Де? Оп! Ємбої лаваш. Замісили. Ха-ха. Мега красиво. Він дуже гарно був. Блін, мені подобається, як тут музика підібрана під такі моменти. Happy to concede this point, but what about the Count? Have you forgotten that he gave you life and whispered the order that animates you? Look how he runs, the coward! Do you understand what he has in mind? La pauvre enfant, sleeping so sweetly, she won't be dreaming for long now. Гнидник. Don't move! The time has come to set you free, Aegis. This whore's soul has poisoned your cogs for too long. Що ти потаскуй? Adieu, sad puppet. Бля, це тут, короче, накал. Тут прям такі старості. Ні, тут сюжетка, сценка, вони такі цікаві, прям стариш. Цікаво дивитися. Just as you long for its light, for you are like the flowers that open in the morning. I know you, mon ami. We loved each other. Vous en souviens-t-il? You gave me your heart. So please, let me give you mine today. Vivez heureuse, Athénaïs. For it is happily that I leave this world. Так.
Ну да, так трошки сумненько. Monsieur, we have the king. It is now up to us to wield. Ой, це, коротше, починається ця тяготня, ці тартись, блін, починають. Короля з цього замісили, звергли, і тепер між собою це тусуватися починають. We have the king. Cagliostro has fled, but he is leaving a trail of blood. I doubt he will survive his injuries. As a result, the automats are left to their own devices, with no one to give them orders and no reinforcements. And since I'm sure that Parisians will no longer venture out into the streets, the machines will soon have no more souls to harvest. Sooner or later, they will no longer be able to move, and par la grâce de Dieu, will become inanimate objects again. It's a matter of days, weeks at most. Mais ensuite, once peace has been restored, what of the kingdom? This is indeed a crucial issue. Leaving the nation without a government would expose it to the greatest danger. Worse, it would condemn it to civil war. Eh bien quoi, monsieur? Can you not govern together? Unfortunately, the disagreements that divide our assembly run far too deep. That which we can agree is that we have been given a chance to choose the person who shall succeed the tyrant. I believe I am the person who is best suited to exercise power. Of course, I will only hold office for as long as it takes to set up a new assembly and a government of the people. For the French will no longer tolerate a king. We can be sure of that. Are you joking? What have you done that would convince us to let you take down the monarchy? Answer, Monsieur de Robespierre. You have our full attention. Monsieur, I rest my case. Very well. We must now make our decision. I pray that each of us shall respect this decision and set aside our personal interests for the sake of peace and the common good. Who among you approves the appointment of Monsieur Maximilien de Robespierre? Ну і морду ж йому нахло намалювали, слухай. Це капець. Ні, класно. The National Convention welcomes Citoyen Robespierre, Consul of the Republic. Citoyen Louis de Bourbon, former King of France, in the name of the French people, in light of the innumerable crimes of which you have been found guilty, the members of the National Convention, meeting as an extraordinary court, have voted to sentence you to death. The sentence will be carried out on the hour. Now that justice has been done, the nation is ready to hear your last words. My loyal subjects, since you must lead a lamb to the altar, since you must offer a sacrifice to this new France that you intend to found, I will be that sacrifice. How dreadful this world is, where beauty is doomed to fade. Це, звісно, чудак уходить. Ну, в його ситуації по красоті. Навіть будучи повним пісюном, він, коротше, намагається виставити себе в гарному, з найкращої сторони. Типу він все робив правильно. Типу йому ні за що не соромно, типу він красавчик.
I have suffered too long under the thumb of nature, which I despised. As a child, I saw my older brother die. I lost my father in the prime of his life, and then my mother, who was even younger. My beloved daughter did not live a year. As for my son, the first of my heirs, I unknowingly gave him to drink from a poisoned cup. I mourn the death of these poor souls daily. My death will not unite us, of this I am certain. For I, in my misery, have lost the support of my faith. So, executioner, lay me down on this board that you... I will sleep now. Sleep at last, and not to dream. А то буде зараз прикол його рубануть. І оця бебешка, яка на гільйотині там прироблена, раптом оживе, він вселиться всю залупу, і нам доведеться її ще замісити. Ото буде прикол. Ото буде прям лютий прикол. Типу його вбивають. Ну там же розповідали, що ці автоматони душами живляться. Ні. Ну ми, коротше, пройшли Steelrising, хлопці та дівчата. А, яка ляпну. Ні, красиво. Просто гарна гра. Як би це, красива. Я б сказав, би витончена, але це до гри якось не дуже гарно звучить. Да. Ну, просто скажу, тут от, це не AAA рівень, тому тут є свої недоліки, наприклад, такі трошки рубані анімації, трошки рубані переходи між сценами. Графон, він в цілому класний. Тут навіть не те, що графон, а стиль, дизайн, типу оформлення, оздоблення гри кльове. В цілому графон тут є над чим до чого докопатись, типу там текстурки слабуваті насправді, то самі моделі полігонів малувато, але то таке. В цілому гра шикарна. Якщо не ставити найхардкорніший рівень, який в принципі дефолтний тут вважається, то можна з задоволенням пробігтись. Типу я поставив наступний по складності після найскладнішого, і цілком нормально можна все пробігати, все з ким завгодно міститися. Баланс в грі гарний. Типу нема такого, що хтось десь вперся, чогось десь не вистачає. Типу, без напрягу взагалі грається. Так що якось так. Звичайно, як завжди, якщо ви хочете побачити ще якісь стріми, контент по цій грі, типу, там ми візьмемо з останнього сейву, далі попроходимо до додаткові. Ну так, додаткові квести там, які є, то ми це зробимо. Зараз ми, мабуть, не будемо дивитись. Не так легко. Во. Зараз ми чекнемо, що нам тут покажуть, щось вже нам мають показати. Завантажити люксембурзький. А ну давай чекнемо, що нам тут. Цей люксембурзький ансамбль. Це звідки воно нас запустить? В будь-якому випадку. Ми зможемо просто заново почати проходити, але просто більш детально. Це ж не є проблема. Цей просто люксембурзький ансамбль, мені цікаво, це той момент, коли в мене ще є шанс щось поробити, чи це вже той момент, коли немає шансу нічого робити. Да. Подстава. А що, один тільки сейв і все? Ну да. Ні,
Ну дивись, в будь-якому випадку, у нас є нова гра плюс. І ми з нової гри плюс можемо це все починати місяця. Тому я зараз вийду в меню. 4 рифману. Да. Зараз прогрузся, вийду в меню, та й ми на цьому будемо закінчувати. Шариш? Правда, цей Steelrising ніхто не дивився, нікому він не цікавий. Це частково залежить від того, що на перших стрімах там, був жорсткий тупняк, та й не тільки на перших стрімах по цій грі, але в основному на перших стрімах, тому що там з жорстким диском були проблеми, та й таке. Так, це ми пропускаємо. Так, повернутися в головне меню. І ось, власне, тепер я скажу, на цьому ми будемо закінчувати. Сподіваюсь, вам це все сподобалось. І ви не забудете підписатися на канал, поставити лайк, писати коментар та розповісти друзям, щоб нас стало більше, нам стало веселіше. А ми зустрінемося з вами наступного разу, на чому б там не було, чи у відео, чи на стрімі, або пряма трансляція, знаєш. Так що да. DLC, прикол. Тому якось так. Що ми будемо проходити далі, не знаю, але щось будемо проходити. На щотижневих відосах там, здається, визначили, що це буде Forza Motorsport, тому, да. Усім дякую, усім на все добре.